Дороті Іді не припиняла шокувати вчених-єгиптологів. Так, побачивши в пресі фото тільки-но віднайденого храму Осіріса в Абідосі, вона в деталях описала, яким він був 3000 років тому. Розказала навіть про сади-переходи, які й досі приховані під шаром піску. На запитання, звідки вона все це знає, дівчинка сказала, що їй постійно сниться фараон Сеті І і розповідає їй таємниці її минулого життя, де вона була жрицею саме в цьому храмі Осіріса, і звали її Бентрешит – Арфа Радості. Відтоді життя уже Дороті Бентрешит нерозривно пов'язане з Єгиптом. Вона пише статті у британський журнал єгиптології, до того ж знайомиться зі студентом-єгиптянином. Пристрасний роман швидко переростає у шлюб. Коханий пропонує дівчині переїхати в Єгипет. Здається, сама доля веде її туди. За часів фараонів долина Нілу була гігантською родючою оазою. Сьогодні священний Луксор засипає розжарений пісок пустелі. Але все одно ти десь побачиш якогось тушканчика, сліди якихось шакалів, якихось піщанок. Побачиш просто навіть тих тварин, яких незвично для нас бачити. Ті, хто наважився вийти за межі готелів та курортних містечок, потрапляють прямо у загублений світ, схований від очей більшості чужинців. Я Роман Козаренко, і я розповім вам про нетуристичний Єгипет. Ексклюзивно для загубленого світу. Роман Козаренко вже 15 років водить людей у мандрівки по всьому світу. Вони медитують, займаються йогою та подорожують маловідомими місцями. Справжній Єгипет, каже він, це неабияка екзотика. В Єгипті просто це така країна, яка межує постійно на кордоні того давнього світу, отого 19 століття, якоїсь 18-го колоніальної епохи і сучасного світу. Спочатку ти прилітаєш, такий сучасний аеропорт, сучасні люди, сучасні авто, все якби сучасне. Потім ти виходиш з того готеля, починаєш рухатися, і ти виходиш в справжній світ. Подорож Романа та його групи стартує у відомій українським відпочивальникам Хургаді. Але замість сонячних пляжей та ласкавого моря вони заглиблюються у глиб материка через долину Нілу у кам'янисту Нубійську пустелю. Ви попадаєте в казку про Хаджа Насреддіна. Дядьки сидять біля мечеті, п'ють той чай. Вони всі в цих одежах з тюрбанами, з бородами, з цими піалочками. Вісточки проходять, лунає той голос муедзіна, хтось молиться, хтось не молиться, але все одно воно все насичено. Цей Єгипет не люблять показувати туристам. Для іноземців тут багато заборонених зон. Виходиш з того готеля, починаєш рухатися, і тебе зустрічають поліцейські, питають, куди йдеш? Ти кажеш, я йду от туди. Чітко називати вулицю, адресу, просто казати Мухаммед ібн Хатаб, і вони там пропускають. Особливо біля пустелі, що славиться своїм дорогоцінним камінням, яке можна знайти прямо у піску. Цей маршрут називається діамантовим шляхом від Червоного моря до Нилу. Нас не пустили військові, вони сказали, що це заборонено для іноземців проїжджати так близько до суданського кордону, і нам прийшлося піднятися на 100 кілометрів північніше і пройти центральною цією дорогою. Та у дорозі європейців чекає несподівана небезпека – особливі правила руху у пустелі. В Єгипті майже ніхто не використовує світло фар вночі. Не те, що дальнє, навіть ближнє. Ти їдеш і ти розумієш, що на тебе їдуть машини, а ти їх бачиш майже в останній момент. З часом в тебе очі звикають, і ти стаєш як місцевий, в тебе як в котів, в кішок, нічне бачення.
Проте для тих, хто відкритий до світу, це справжня екзотична казка, прихована одразу за рогом блискучих курортів. Якщо Дороті Іді бачила, як виглядає фараон тільки у снах, то завдяки сучасним технологіям зараз ми можемо побачити фараонів наяву. І про її гостя, великого царя Сеті І, сьогодні відомо майже все. В історію він увійшов як один із найвидатніших полководців світу, адже розширив імперію аж до Азії. Про війни Сеті І відомо в основному завдяки унікальному джерелу – рельєфам, що вкривають зали та колони храму Амона у Луксорі. Картини показують не тільки битви, але й звичайне життя тогочасних єгиптян. Звідти історики дізналися про те, що фараони нерідко виходили на полювання із одомашненими гепардами, тримали гієн як домашніх улюбленців та збудували місто на честь крокодила. Так, він не тільки займався відновленням храмів, він взагалі займався будівництвом храмовим. В його правління починається будівництво великого гіпостільного храму в Карнакському храмі. А він побудував великий комплекс в Абідосі на півдні Єгипта. Ну і також саме Сеті І розпочав будівництво відомого печерного храму в Абу-Сімбелі. Луксор, раніше відомий як місто Фіви, за часів Сеті І був столицею царства фараонів. Річка Ніл ділить місто на дві частини. Східний Луксор – місто живих, де фараони мешкали і будували свої храми. Західний Луксор – місто мертвих, де розташовувалися гробниці. Єгиптяни традиційно намагалися розміщувати свої поховання саме на західному березі. Тому все, що ми знаємо як фіванський некрополь, це західний берег. А ось уже на території некрополю зараз ніхто не живе. Там живуть тільки археологи там, тим, що в своїх там, будиночках спеціальних. Усипальниця Сеті І у долині царів – найбільша та найглибша зі всіх віднайдених гробниць. Особливість її – у неймовірному розписі усіх залів, коридорів та входів. Тут хочеться говорити пошепки, бо це просто неймовірно. Кольори досі такі яскраві. Ви лише погляньте на це нічне небо. Ну, єгиптяни, на відміну від китайців, не намагалися знайти ані філософського каменю, ані еліксиру безсмертя. Для них безсмертя було цілком закономірним продовженням земного життя. Для цього треба було після смерті, щоб родичі і жерці виконали необхідні поховальні обряди. Ну і за життя, звичайно, що необхідно було подумати про власне поховання. Більше століття вчені досліджують правителів прадавньої цивілізації. Більшість їх останків були викрадені грабіжниками або перепохованими заради їхнього захисту. Але є унікальні випадки, як от гробниця фараона Тутанхамона. Її відкрили англійці майже 100 років тому. Сенсацію зафільмували журналісти з усього світу. Усередині знайшли золоті речі фараона, його дружини, царський трон, зброю та коштовності. Загалом було знайдено 3,5 тисячі золотих виробів вагою понад тонну. Але найціннішою для науковців була мумія, якої ніхто не торкався після жерців-бальзамувальників. Юному царю було лише 19 років, і наймовірніше він помер від малярії. На посмертній масці його зобразять майже досконало. Та чисельні реконструкції обличчя покажуть, що фараон страждав крихкістю кісток, вовчою пащою, мав неприродно великі стегна і жіночі груди. Судячи з усього, судячи з поховального приладдя, був великим шанувальником полювання,
яке відбувалося в колесниці за допомогою лука і так далі, він травмувався. До того ж, він ще не був повністю одужаним після малярії. Ну і крім того, він ще мав, скоріше за все, певні генетичні вади, які були пов'язані з цією традицією інцеста у царській сім'ї. Є і інопланетна версія походження величної цивілізації. Так, наприклад, батько Тутанхамона фараон Ехнатон мав шокуючи дивний вигляд, не схожий на людину. В нього була витягнута голова, об'єм мозку у 1,5 рази більший, ніж у звичайної людини, та ступні ніг схожі на ласти. Німці прийшли до висновку, що приблизно 50% чоловіків Європи є далекими родичами Тутанхамона. У більшості європейців є така сама особлива ділянка ДНК.